Наша позиція ґрунтується виключно на нормах Кримінально-процесуального кодексу. І хочу звернути увагу на те, що адвокат або займається піаром, або демонструє власний правовий нігілізм. Луценко не оголошував підозру в суді. Я на цьому наголошував і в самому суді, і після того в своїх коментарях. Я лише виконував процесуальну дію, роз'яснював суть підозри. Це різні речі. Вручення самої підозри відбувалося у всіх на виду, коли захисникам Януковича військовий прокурор вручили пакет підозри, а також через можливості міжнародної почти ми доправили копії підозри по місцю проживання Януковича в Міжгір'ї, як би це не звучало смішно, але це юридично правильно, а також по вказаному ним та його захистом адресі в Ростові Російської Федерації, а також в суд Російської Федерації в місті Ростові, де в якості свідка виступав Янукович. Ба більше, саме звідти, із російського суду, ми отримали інформацію про те, що надана нами підозра передана в Міністерство юстиції для вручення громадянину Януковичу. Тобто процес іде в строгій відповідності із українським та міжнародним законодавством. Ми надали підозру захисникам, надіслали на всі відомі нам адреси його перебування або проживання, а також надали російській стороні ці документи для вручення людини, що знаходиться на їхній території, в порядку правової допомоги. Заяви адвоката про те, що Луценко неправильно вручив, просто є смішними. Луценко не вручає підозри. Луценко лише, користуючись нагодою, що мене чує сам підозрюваний, роз'яснив суть підозри. Це друга дія після вручення. Вона є паралельною. Я це зробив. Думаю, що адвокати Януковича прекрасно розуміють, що ми йдемо правильним шляхом і, головне, швидким шляхом. На початку наступного року, а можливо раніше, ми вручимо вже обвинувальний акт і розпочнемо судовий процес по державній зраді Януковича. Нам для цього залишилося зробити небагато слідчих дій. Якщо різдвяні новорічні свята не завадять, ми в найближчі місяці будемо готові завершити досудове слідство. По Княжичах перестрілка, ви для себе зробили висновки, прояснили ситуацію? Так, хочу сказати, що я щоденно заслуховую інформацію слідства з цього приводу. Сьогодні ми отримали навіть на столі флешка, повне відео трагічних подій. Перестрілка зафіксована на одну з відеокамер сусіднього будинку. Зараз експерти працюють над тим, щоб зробити відео, ну, скажімо, більшим і, ну, більш якісним. Нам в цілому зрозуміла ситуація, хоча є декілька, ну, дуже важливих речей, які можна вияснити виключно експертним шляхом. Я зараз не буду вдаватися в деталі, бо те, що я сказав декілька днів тому, про підготовку операції, по захопленню банди грабіжників, по службовій недбалості керівників цієї операції і трагічна сутичка правоохоронців, все це має місце бути. Зараз ми просто встановлюємо, наприклад, черговість вистрілів, балістика, трасологія, ну, скажімо так, фізичний, психологічний стан усіх учасників. В цілому це вже не несе такої бази, яка би могла змінити картину, яку ми бачимо. Як тільки буде готове відео, ми узгодимо із слідчими, якщо вони дозволять, ми їх продемонструємо, і ви знову побачите, що там немає ніяких інших причин, крім службової недбалості при плануванні операції і трагічної зіткнення обставин,
які привели до сутички високопрофесійних бійців. Ну, я можу сказати, що, наприклад, один із учасників, один з найкращих стрілків «Сокола» спецпідрозділу, інший – один з найкращих бійців «Корда», ну і так далі, і так далі. Два екіпажа ДСО також характеризують як найбільш таких ретельних виконавців своєї служби. Ще раз, співчуття близьким, і це вимагає від мене лише одного – дати експертам час для роботи і забезпечити об'єктивні слідства щодо керівників. До них у мене дуже багато негативу. Пане Юрію, сьогодні день боротьби з корупцією. Як оцінити загалом рівень корупційності в Україні, так? Наскільки йде, як оцінити боротьбу, в першу чергу, так? Наскільки вдається з нею боротися загалом? За останні роки, на вашу думку, рівень корупції в Україні знизився, залишився таким самим, став гірше? Я вважаю, що корупція в Україні дуже поширена. Її кількісні прояви, на жаль, не зменшуються. Ну, скажу відверто, мене інколи руки опускаються, коли ці хабарі достатньо високопоставлених людей хлопаєш, але це не призводить до якихось висновків з того, що ми чуємо в їхніх розмовах їхніх наступників. З іншого боку, я вважаю, що це не змінюється кількісна прояв корупціонерів, але якісно серйозні зміни. Бо раніше корупція була вертикально орієнтована і, головне, гарантовано недоторкана. Бо ті, хто працювали, наприклад, з Кліменко, точно знали, що можна і потрібно грабувати бюджет, і вам за це нічого не буде. Уявити собі, що тоді, наприклад, ГПУ чи СБУ чи МВС прийде в податкову, було неможливо. Ми вчора день провели в серці податкової державної фінансової інспекції, виймаючи потрібні нам докази про ймовірні зловживання при адмініструванні ПДВ. І все це узгоджені дії силових структур. Або сьогодні взяли на хабарі одного з працівників Генпрокуратури, наші колеги з НАБУ. А перед цим ми брали в поліції, перед цим в судах. Тобто іде те, що президент назвав у своєму виступі в парламенті, облава на корупціонерів. Недоторканних немає, але, на жаль, їх ще дуже-дуже багато. Є суспільний скепсис щодо результатів, і я це прекрасно усвідомлюю, поки не буде перших судових вироків з реальними термінами відбуття в тюрмі, доти цей скепсис буде мати місце і доти корупціонери не будуть боятися. Зараз у нас близько 10 резонансних справ вже мого періоду знаходяться на стадії закінчення досудового слідства, тобто підозрювані, вірніше, вже обвинувачені вивчають матеріали, або вже йдуть конкретні суди. От ми зараз знаходимося на такому етапі. Як тільки цих 10 справ отримують, бодай, 3, 4, 5, 10 років тюрми, я буду вважати, що ми зробили прорив. Поки що ми лише готуємося до нього. Тобто робимо все для нього. Сьогодні я робив те, що обіцяв на другий день після електронної декларації. Ми сьогодні провели аналіз і хочу вам сказати, що працівники ГПУ провели аналіз поданих депутатами та іншими високопосадовцями електронних декларацій і виявили серйозні проблеми у документах понад 50 народних депутатів України. Ці документи ми надіслали за належністю до Національного агентства запобігання корупції. Вони перевіряють ці документи і після цього відправляють протоколи про корупцію до суду. Що це означає в реалі? Від 800 до 1700 гривень штрафу з занесенням в перелік корупціонерів і неможливістю працювати в виконавчих органах влади до 3 років. Я би рекомендував депутатам дещо підкоригувати законодавство і заборонити таким депутатам обиратися наступний раз. Тобто не тільки в виконавчій владі, але й в законодавчій також тим, хто визначений судом корупціонерами, логічно заборонити бути.
Також хочу сказати, що ми не обмежуємося тільки протоколами про корупцію. Сьогодні почало реалізуватися наш наступний план – аналіз понад 100 декларацій народних депутатів, де показана готівка понад 100 тисяч доларів в еквіваленті. Перших 5 кримінальних справ з конкретними прізвищами конкретних народних депутатів сьогодні зареєстровано у Генеральній прокуратурі України. Відтак, це дає можливість нам надати офіційне доручення Державної фінансової служби, щоб провести позапланову перевірку на предмет ухиляння від податків. Відразу зверну увагу, що це підслідність ГПУ та ДФС, саме в частині депутат, який, ймовірно, ухиляється від податків. І закон передбачає до 3 років в'язниці за такі дії. Будемо перевіряти, бо надто багато людей, які отримували сотні тисяч гривень, а вдома отримають сотні мільйонів гривень або там півсотні тисяч доларів. Ці прізвища можна дізнатися? Ці прізвища можна дізнатися, бо вони занесені в єдиний реєстр досудового розслідування через інформаційний запит. Я зараз на пам'ять не пам'ятаю. Хіба можу пошукати? Хочу підкреслити, що це не все, це початок. Ми аналізуємо понад 100 декларацій, в яких показано готівки понад 100 тисяч доларів. І це не означає, що всі вони апріорі винні, бо хтось платив податки, і це нормально. Людина має право тримати гроші там, де вважає за потрібне. Ну, принаймні, з юридичної точки зору. Але якщо ми бачимо, що доходи за останніх там, 20 років ну, абсолютно не співпадають з кількістю готівки або власності, у нас виникає запитання. Також виникає запитання, коли ми бачимо з інших джерел, наприклад, надходження на картку депутату, а вона не вказується в декларації, або продаж майна чи цінних паперів і немає податків. Тому різні обставини призвели нас до запитань щодо Нестора Шуфрича, Руслана Демчака, Геннадія Бобова, Олександра Супрененка, В'ячеслава Константиновського, і щойно я надіслав ще одне доручення по пану Журжію. Так що вже вважайте 6 запитань. Останнє ще немає зареєстрованого провадження, але очевидно це буде найближчі дні. Ще раз хочу підкреслити, щоб ми напевно зрозуміли, це не означає вини цієї депутатів. Що буде далі відбуватися? Ми не маємо, відчу, чому ми це робимо? Інакше ми не можемо звернутися до ДФС, щоб вони провели позапланову перевірку. Ми порушуємо кримінальну справу, провадження, відправляємо відповідне доручення слідчого в ДФС. ДФС починає перевірку. Депутат, будучи людиною недоторканною, може прийти на цю перевірку, може не прийти. Після цього ДФС складе акт, надасть нам. В разі підтвердження несплати податків, ми, звичайно, звернемося до Верховної Ради за притягнення до кримінальної відповідальності відповідних депутатів. Звертаю вашу увагу, що тут депутати фактично всіх фракцій. Тобто для мене, я не оголошую фракційності, бо для мене це ну, не грає жодної ролі. Це не полювання за політиками, це полювання за податками. Ще одне питання, будь ласка. Знайшли правоохоронці квартиру з так званими скарбами пана Азарова, так? Він в себе на сторінці у Фейсбук прокоментував, що ні вибачатись, ні відповідати йому, нема за що, він, мовляв, нічого не крав. Як гадаєте, чи є все ж таки за що відповідати пану Азарову? Так, пану Азарову є за що відповідати, бо він знаходиться в санкційному списку. На його майно та активи та членів його родини накладені арешти не тільки в Україні, а й в інших країнах світу. Зараз ми проводимо активні слідчі дії з цього приводу і думаю, що знайдені картини, ікони ну, є лише невеличкою частиною того, що вже арештовано, що ми маємо довести як кримінально отримане багатство. Але я б зараз говорив не тільки про гроші або матеріальні цінності. Я би говорив про відповідальність Азарова до того, що країна була поставлена на, в ситуації, коли пролилася кров мирних громадян. Коли саме він, Азаров, 21 листопада
оголосив кінець українській мрії асоціації з Європейським Союзом. Саме це стало спусковим гачком усіх подій на Майдані, які призвели до смертей більше сотні людей. В тому числі і правоохоронців, яких він захищає. І, звичайно, учасників мирних протестів на Майдані, яких він так ненавидить. В будь-якому разі кров і тих на тих політиканах, які, вислуговуючись перед Російською Федерацією, діяли всупереч національному інтересу. Тому йдеться не про картини, шаблі чи навіть мільйони. Йдеться про те, що на людині кров і відповідальність за всі ті трагедії, які переживає зараз наша країна. Чесно, навіть не уявляю, як Азаров всім спить.